Тодор над головльово-головльов на берегово-береговий вид, дотик пробиває. Тодор, Артур вже готовий витисти м'яч. Пас на берегового, комбінація вдала і забиває, він відзначається. Тодор, Артур однією передачею знайшов цього берегового Олександра, який відзначився, виходить зараз на майданчик, бачить. Блокує він удар, але далі Горенко проходить, Бохач на м'ячі, пробиває. Спокійно блокує, Зеленський перехоплює м'яч, 2-1 з Горенком. Прибирає під ліву, пробиває він і забиває м'яч. Порожні ворота, Горенко, Роман, не знаю, на кого запишу цей м'яч, але досить гарно все зробив Зеленський. Роман перехопив м'яч, прибрав собі під ліву, перебрав голкіпера і забив м'яч у порожні ворота. Досить класний гравець Зеленський Роман, досить він майстер. Хоменко, Пархоменко знаходить пасом Маценка. Маценко знову не переграє, Харченко добуває. Що створити, але піджав його Головльов. Маценка на ударній позиції пробуває з лівої ноги. Взагалі ударів до Харченка не доходить. Король на м'ячі пробуває. Він ось вперше відзначався вже сьогодні, відіграє він на Горенко. Горенко майже обікрав Бокача, але не вдалося. Скидка. Головою. І розпочинає атаку для своєї команди, віддає він на Когулька. Когулько знаходить води до таки Яська. Ясько вічна. Тодор на берегову детальну прострілювання Головльова, Через піду пригород Данило і ледве не обікрав Зеленського досвідченого гравця Марченко Ігор. І Кульбач на ударній позиції може пробити. Та його своїм могутнім китком Мартиненком головою. Нічого не зміг робити, а зараз Марченко в атаці. І знову Харченко рятує свою команду вже четверте. Четверте він вже співав зірку, та не відзначається. Пархоменко обіграє Харченка, але не знаходить він. Яська. Ясько на ударній позиції пробиває з носка, але Харченко... І Гончаренко зараз на м'ячі, скільки на Бокача. Бокач намагається він розвернутися, пробиває з правою боком, рятує. Безпечно, як зараз перехопляє Зеленський Роман, перекидає від Бокова, але... Кагулько є у нього. Пархоменко пробиває з лівої, Кагулько, Харченко знову рятує свою команду. Друга спроба від Кагулька буде, не буде, 3-1 вихід. Гончаренко, Бокач та підопригор. Гончаренко на підопригор з носка. Пішли з п'ятим. Зараз бачимо Кульбачний виводив він Марценка Вічнавіч, але зараз виходить Вічнавіч, береговий не лякає їх, береговий виходить Вічнавіч, береговий. Зараз бачимо береговий Головльова, бачимо Тодора. І Тодор п'ятою відіграє на береговій. Що сьогодні робить Тодор? Це просто весело поводили. Потрібно, мабуть, більше грати краснопільцям через Тодора, бо досить говорити зі своєї команди. Обіграє він Головльова, але штрафний, пробуває він з лівої. Влучаємо на Тартен. Проводить дебют на сезон вищої ліги. Пархоменко на ударній позиції. І Гончаренко забиває м'яч в порожні ворота. Святкує він так пафосно і робить рахунок 3-0. Невдалий розіграш від комп'ютерників. Подивимось, чи дасть їм камбек, як у грі з Огреніс, що за 5 хвилин вони змогли забити тричі. Маценка, але Зеленський читає цю передачу. І Бокач знову виходить на порожні ворота. Проти нього лише Кульбашнич обіграє. Він його не обігрує. 4-3 вихід. Також не вдалий удар, Харченко вкидає Вічнавіч, виходить Головльов, є надалі Тодор, Артур, бачить це Головльов, віддає передачу, але Маценко рятує. Вже сьогодні рятував команду не один раз, але пропустив двічі. Знову Головльов буде його вводити, Тодор виходить Вічнавіч, проти Яська, чи обіграє від польового гравця на воротах. Більше голів ми не бачили. Зеленський Роман, невдала передача на Когулька, Когулька на Кульбач, під ліву, пробиває він нарешті, пропускає Харченко. Пропускає Харченко, Кульбачний з лівої. Робить рахунок 3-1, хвилина, 51 секунда до завершення цієї зустрічі. І Зеленський починає нервувати. Зеленський від Бокача. Зеленський прибирає під ліву. Скільки на Бокача? Бокач прострілка на Кульбачну. Досить ризиковано грають. І краснопільці все ж таки перемагають цій зустрічі. Комсервіс перемагають з рахунком 3-1.